Про тактику Білорусі і чи вступить вона офіційно у війну, далі говоритиму з Сергієм Безпаловим, доброволцем білоруського полку імені Кастуся Калиновського. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, яка ситуація зараз на передовій? Як змінилася активність росіян після масованої ракетної атаки по мирних містах України? Я думаю, что ничего особливого, никаких змен они не принесли, кроме того, что была порушена украинская инфраструктура, критичные будинки, але никаких там напрямков ничего не изменилось. То есть ситуация на фронте такая же, как и была. Можливо, вони наземно активніше стали штурмувати і користуючись цими атаками? Наскільки мені відомо, ні. Тое ж саме, що й було. Тобто вони не продвинулися, вони залишилися на тих же місцях, що й були. А яку зброю зараз використовує ворог і як впливають іранські дрони на ситуацію на фронті? Ну, дрони, як ми бачили, навіть, я так розумію, з Білорусі вилітали, вони просто прилітають і рушать менавіта гэтыя будинки, а зброя та ж саме, що була, гэта мінамети, гэта артилерія, все те ж саме. Яким чином вдається їх нейтралізувати, ці дрони, застосовуючи яке озброєння, яке нині у нас є? Ну, я так розумію, є такі спеціальні зброї, яка садить цих дронів, і тільки дякуючи їй можна ніяк позбігнути. А стрілкова? Стрілкова, ну, вже все ж таки складана. Ну, дрон в оголі з автомата трапить тяжковато. Які найбільші успіхи полку, про що можете вже нам розповісти от на даний час? Ну, справа в тому, що я останній час, там, десь місяць-півтора не у полку, я виїхав за машиною. Вот. Ну, але я, відомо, розмовляю з сябрами. Ну, гэта більшість полк Калиновських зараз працює на запорозькому напрямку. Вот. Ну, і добре працює, все виконує свої обов'язки. Там зараз гаряче саме по Запоріжжю. От чим можна пояснити, що стільки атак протягом останніх двох тижнів так настільки активізувалися саме росіяни по Запоріжжю? Ну, і Путін же шмат разів казав. Я так розумію, це зв'язано з атомною станцією, і що не хапає. Ну, я не по цим документам якби приєднали Запорізьку область, але ж вона ну, без Запорожжя. І тобто це для їх зараз такий пост, який ну, необхідно захопити. Ну, я думаю, що їх нічого не тримається. Вчора з'явилася інформація, що білоруський слідчий комітет відкрив кримінальне провадження проти засновників та учасників полку Кастуся. Як ставитися до такого рішення? Ну, для мене це вже нічого страшного, бо на мене вже заведено біля 5 кримінальних справ, ще за екстремізм, за мої суполки. Тобто я ставлюся до цього звичайно, нормально. Це то, коли ворог тебе признає, що ти його ворог і робить це документально, то значить ми все правильно робимо і ми на правильному керунку. Лукашенко продовжує вигадувати нові історії про начебто спроби України захопити Білорусь. Все, от, аби виправдати участь у війні самої Білорусі. Принаймні, нині вона використовується як майданчик для запусків і ракет, і тих самих, як ви сказали, дронів. Чи наважиться він, зрештою, відкрито атакувати? Я думаю, що ні, бо... Білоруси, ну, войска, не білоруси, а войска Лукашенка, это обслуговый персонал, який, ну, особливо нигде не воевал, и их, ну, нема ніякого опыту для этой войны. И просто плюс ему же треба войска, якое будет его оховывать. И коли он просто отправит свое войско на войну, где она просто загине, то кто будет оховывать его дупу? Тобто я думаю, що він не відправить. А коли і відправить, то це буде ну, маленька кількість, і їх змішають з російцями. Тобто є варіант, що, звісно, привезуть російців, і з ними змішають білорусів і зроблять там, не знаю, 5-10 батальйонів. Такий варіант може бути, я думаю. А що самі білоруси – ні. Але ж своїх ви розпізнаєте і серед росіян, я гадаю. От що почуватимете, якщо...
дійсно проти вас будуть ваші ж земляки, співгромадяни? Я думаю, что когда такое начнется, то и полк, и там батальон террор белорусский, и другие батальоны, они наоборот, они сделаются там дивизиями, бригадами. Я думаю все ж таки, что шмат белорусов будут переходить на наш бок. А ви спілкуєтеся зараз? Ви підказуєте, якщо, наприклад, і взагалі, чи проводиться в них примусова мобілізація, чи говорять про це, і чи інформуєте ви їх про от цей проект «Хочу жити»? Так, розповідаємо. Мобілізація, вона завжди, в принципі, проходить у нас у такий час, але це, ну, звичайна мобілізація, це, ну, не выше того, что есть. Мы так мы разговариваем с усими, пишем людям, звертаемся до им, как они досылали нам информацию. И все это есть, так. Намагаются выезжать? Так, у кого есть мягчимость, тот выезжает. Але зараз вельми складана ситуация в Беларуси. Бо навод ту ж визу вельми тяжко отримать. И можно отримать только по гуманитарных и бизнес-справах. То бы к інших там, ну, туристичных ты никак не выйдешь. И, ну, на жаль, шмат кто приходится выезжать през Россию и іншие краины. Якщо ви спілкуєтеся зі своїми співгромадянами, от як можете оцінити реальне ставлення білорусів до війни в Україні і наскільки є впливовою російська пропаганда? Ну, пропаганда російська вельми впливає, бо, ну, кільки там є на 20 років, я навіть не виключалася, і, на жаль, білоруси навіть більше підтримують, ну, Путіна, чим Лукашенка. І це все дякуючи цій пропаганді російській. Що тичиться, ну, в цілому Білорусь, то все ж таки в цілому Білорусь підтримує Україну, але, ну, є досить високий відсоток, які підвержені цій пропаганді, на жаль. Я вам дякую, що сьогодні вранці ви до нас доєдналися. Гарного вам дня. Дякую за розмову. Гостем нашої студії був Сергій Беспалов. Живи Білорусь. Дякуємо. Доброволець білоруського полку імені Кастуся Калиновського.